Так, друзяки, всім привіт. Сьогодні я в ролі оператора, бо сьогодні оце вам показую. Щиток убрали дочку Нюркину, Кантуру Андрас. І Віка зайнята, а роликів давно не було. І думаю, я хоч так зніму, вам покажу, що ми зараз робимо. Значить, дивіться. По нашій пшениці. Отак ми ось все підкидали. От така от ковбаска в мій рост. Ну, а то ячмінь біг в бегах. Тут, виходить, пшениця ячмінь, а тут пшениця відходить ті, що, ну, чуть-чуть грязніші, що будемо пускати на фініш. Це перше. Потім далі. Тюлені наші ростуть, тюлені наші підростають. Скоро вже нам буде, та скільки буде, три-чотири місяця, 3 числа, ну це ще, грубо говоря, дней 20, мабуть. Треба подивитися, яке сьогодні число, зараз гляну в телефоні. 16, а, да, дней 20 ще. Їй 20 до 4 місяців. Ну так, ростуть. Що, корм у них є? Тут теж є. Де? Де Кузя? Кузя? Кузя десь схований. Ну так, нормально, коротше. Набирають обертів. Коротше, яка ситуація, друзяки? Зараз вам об'ясню, чого в мене хлопці залізли на кришу, і чого ми зараз гуртом криємо кришу, і чого вони мені допомагають. Тюльпан. Тюльпан то же саме росте. Що в тюльпану? Все як нормально. Холодок, все хорошо. Прицеп трошки хочу тут кое-що переробити, ну то таке. Воно вам 300 літ не треба. Значить, хлопці приїхали. Зараз ми туди підемо на стройку. Приїхав Рустам забирати свій топор. Топор він привозив мені в ремонт, хто повний, я показував Рустама Сокиру. І от він привіз топор, ой, приїхав забирати топор, я йому зробив все, все нормально, все хорошо, він каже, Стас, мені треба ремонтна свиноматка. Ну, от, допустимо, тут я буду кое-яких ремонтних свинок продавати, молодих свинок на свиноматок. І він каже, я в тебе хочу купити, він давно мені вже за це казав. Скільки буде стоїти туди-сюди, 5-10. Я кажу, Рустам, давайте ви мені поможете зробити кришу, утеплити стіни, зробити залівку вокруг нового сарая. Ну, тобто, допомогти повністю сарай довести до ума. І кажу, я вам дам свинку молоду на свиноматку. І сказав, що сам її покрию їм. Ну, тобто, покриту свинку вже дам за помощь в роботі. І от вони займаються зараз кришою. Там і Саня, і я там теж кручусь. Ми з Санею будемо робити, плануємо двері, вікна, і площадку для бака, а вони на криші. Ну і що треба ж, подамо, придержимо, понятно, тут всі гуртом. Коротше, отак і договорилися, що вони просто так мені допомагають, а потім, ну, вони будуть купляти свинку, а я їм віддам. Готову свиноматку здорову. Криша, утеплення стін, покрутити на стіни профліс, залівка по кругу отмостки, ну, переді трошки більше отмостку, щоб ходити можна було. Ну, а двері, вікна таке вже, то вже таке. Ну, коротше, так договорилися. І оце ж, думаю, вам розкажу і вам покажу. Що ми? З Санею ми робили ці стропільні пари так, що трошки навіть і одну получилось лишню зробили. Ну, розріжемо і розберемо потім. Тут, як ми робили, виходить, оту поставили перву, і всі, що ми наготовили, так і пішли за нею. У рядок, в усіх у них посадочні міста чітко підійшли. Все хорошо, навіть ми з Санею дивилися, наскільки вийшло у нас
їх ровненько всі повирізати. Ну ось я вам зараз покажу. От усі стоять, бачите, як чотенько усі іменно. Кожна стропилина стоїть хорошо на. А? Хорошо, да? Ось Рустам. Всім привіт. Він приїхав по топор, забирав топор, і ми з ним так договорились. І коротше, ото так допомагає. Ну це Сашко, ви його знаєте. Коротше, гоним, друзі. Я це ж зараз як ми хочемо. Установили стропільні пари, потім зробити обрішотку на цю сторону. На тій стороні обрішотку тільки прогнати кілька рядів, потім і зготавлювати шахти, витяжні шахти, тумби. Тумби хочемо робити 3 штуки. І потім, після цих тумб, вже догнати обрішотку і починати. Рустам, ОСБ спочатку, да, потім. Ну, Рустам пропонує спочатку покрутити знизу ОСБ, теж на обрішотку. Потім зверху ОСБ утеплити ватою, ну, щоб вата в глаза не сипала, щоб було проще. Так проще, і воно жарко, ну, потні буде осипатися, типу, ну, щоб не так мучитися. Вату розкатаємо зверху, позасовуємо, і потім... І все, і потім кришу укривати. Ну, а так думаємо. Те, що касається по утепленню. ОСБ, вата. Ну, а потім профліст уже. Двері. У нас 2 двері є. Коробки будемо робити із бруса 100 на 50. Четвертя, шальовку розрізати. І будемо робити четвертя. Так же само ми будемо робити і на вікна такі коробки, і так же само на самі двері. От отак. Договорились. Всю пшеницю підкидував сам Саня. Ніхто не підкидував. Він сам за скільки ти днів, Саня? 3 дні. 3 дні. 3 дні потихеньку і всю пшеницю підкидував. Ото все, що ви бачили в кучках, це все він підкинув і навів там порядок. Коротше, виходить так. Зробили розстояння між стропільними парами 1 метр. Ми вже потім подумали, що можна було менше зробити шах і вкинути цю, а потім посчитали, що не будемо голову морочити, вже почали, то почали, хай потім цю розберемо просто, та піде там чи на двері, чи на вікна, на коробку куди-небудь піде. Спрашували мене, такий вопрос уже неоднократно, чим покрити свиноматку? Ну, чим покрити свиноматку і як покрити, що з цього треба, ну, то есть, як я це все бачу. Якраз покажу вам тюлені і це все розкажу. Дивіться. Якщо, допустимо, ми беремо свиноматку, у вас, ну, скажімо так, давайте так, якщо, о, он Кузя, ззаді горіхи висять, це Кузьма. Якщо у вас, допустимо, свиноматка, ну, обична, от, обична домашня біла свинка. Ви що, не знаєте її там, скільки в неї там, який вона гібрид, скільки там в ній пород намішано і так далі. А ну тікай, що ти лізеш на нього? Заліз зверху. Не знаєте, який гібрид, скільки там пород намішано і скільки, що і як. Якщо ви її хочете покривати і для того, щоб поросят оставляти на откорм, я б на вашому місці покривав би її тільки дюрком, більше, ніж другим. Тільки дюрком і оставляв би поросят на откорм. Якщо ви хочете любу свинку, вашу просту, домашню, покрити чим, щоб були на виході поросята, щоб поставити їх на свиноматку, я б трошки на вашому місці покращив би гібрид вашої свинки, покрив би її, допустимо, Йоркширом. Йоркшир – це англійська крупна біла свинка, це материнська лінія.
Її покрив би йоркширом і оставив би тих поросят на откорм. Все ж таки буде краще, ніж у вас було. Ой, кажу на откорм, на свиноматок поросят. То я перепутав. А якщо на откорм, крийте дюрком любу свинку і будуть вам поросята на откорм. Якщо на свиноматок, крийте щось таке, ландрас або йоркшир. Ну, я вам скажу, що ландрас, я не знаю, чого мені він взагалі не понравився. Може, мені що так попалося, а може, хто його знає. Ну, коротше, мені не понравилось. Отак. Цим, виходить, я вже казав, що 3 вересня їм буде 4 місяці. Тільки буде 4 місяці, так що вони ще маленькі, їм 3,5. Ми вже важили, хто слідить, той слідить. І он поїлку опускають, іменно одну поїлку оцю. Ту щось не п'ють з неї. Вона робить все, опускають іменно оцю. І отут постійно сидять вони, тут, а вони там б'ються, тут вони прохлаждаються біля тої поїлки. Коротше, отак. Ну, думаю, об'яснив. Більше там такого, чим крить свиноматок, як крить іскусственно, купляєте дозу, там іде бутилочка, йде така трубочка, називається катетер. Вставляєте в інтернеті, подивіться, під яким градусом вставили. Вона стоїть, загулявши, все нормально, і покриваєте іскусственно самі. Хто не знає, подивіться в інтернеті, відео дуже багато. Відео багато обучаючих, кожен показує, як подивилися одного, другого, третього, п'ятого, і все поймете. Я крив сам перший раз, взагалі перший раз, не знаю, так, не так. Но свиноматка, це її звали Ізольда, привела поросят, кажу, привела, а поросилась вона через 3 місяці, 3 неділі і 3 дня. І все було нормально. Це мій перший опит, що я покривав свинку теж так, як ви, не знаючи, не бачучи, не де нічого. Якщо у вас, допустимо, кантури отакі. Кантур – це свиноматка дюрок, чиста дюрок, покрита чистим петреном. Тоді у вас виходить кантур. На виході – кантур. Кантур вигляде примірно, це ж у мене виходить кантур перекритий ще раз дюрком, то в мене більший процент дюрка. Ось ці смугліші – це більший процент дюрка. А кантур, якщо після дюрчихи, як покриє петрен, вигляде примірно світло, отакий світло-рожевий з чорними п'ятнами. Ну ось, як ви бачите, оці. А якщо вже 2 рази перекрита дюрком, тобто кантур і ще додавлений дюрок, тоді вони більше отакі ось, ну це в мене так, може у вас другі оттінки будуть, у мене отакі. Ось вони отакі темні, або ось отакі, або воно такі, ось лежить. Тобто це кантури тільки з більшим процентом дюрка. А кантур, якщо після першої дюрчихи, яку покриють петреном, то він, он, як іде, ото свинка, риженька, світлорижа і тут. На перегородки в сарай будемо використовувати оці ось рішотки. Ось. Подоваримо їх, переробимо як треба. Будемо використовувати їх. Це на рішотки. На обраміровку самого корита, бо там треба ж корита робити, піде оцей от уголок, я вам показував. Також я купив, забув теж вам показати, купив. Получається 4 листа металу. Це беушний. Мені його привезли як беушний. Договорились по цінам. 4 листа 2,50 на метр. І 2 листа 1,26 на 1,26. 2 штуки. Тож товщина 2 мм. І ці 2 мм. Якраз мені на корита те, що треба. І буде. Буде отлично. І на корита метал, і уголок піде на обраміровку. Також, що я тут по ангару подумав? Подумав, що на наступний рік мені треба піднімати, підшивати ще або по цей брус, або навіть вище. Ну, можна просто не іменно
шифером, як в мене підшито було, а можна просто ОСБ покрутити і все. Щоб пшениця туди не попадала. Бо насипаємо реально, ми вище, чим сам шифер. Набагато вище. От бачите, де сам шифер, а куча набагато вище. Ну не то, що набагато, але вище. Там скільки мені писали, що якщо я на стінки покручу шифер і насиплю пшениці трошки, то все повипирає, все випре, все вигне. Нічого воно не випирає, нічого нікуди. І я вам скажу, може і треба було мені оті перемички, що я ставив розтяжки, їх і не ставить. Ну стоять, вони і не мішають нікому. Туди ніхто не доїжджає, щоб висипатися. Ну а ми вже не так і переживаємо. Тобто думаю отак. Ну а на следующий год по-любому треба буде піднімати. І також пишуть, типа, хазяїн, роби ворота. Що ти за хазяїн, ворот нема. Туди-сюди, п'яте-десяте. Ну, ворота, це так по скромненьким почотам, десь в районі 20 тисяч гривень. А мені зараз треба купляти USB, в мене немає, і вату треба купляти. Гроші я вже кое-які нашкріп насобирав на USB, на вату. Тобто я спочатку хочу той сарай весь довести до ума, а потім вже як буде більше, ну, той сарай зробимо, вже більше так освободюсь, тоді вже займусь цими воротами. Туди пізніше. Хай трошки не така жара, похолодає. І займемося. А поки, думаю, може, бо дощі, якщо сильний дощ, то може забити сюди, допустимо, покуди тінь може забити. Може тент купити та забити тентом, а так на рівні біг-бегів вверх забити тентом, та й все. Нікуди воно не дінеться і дощ не забуватиме. Ну це так, на крайняк. Ну а так все, треба складувати гроші, а їжа треба десь брати. Тому робимо, ну, все поетапно. Те, що саме гаряче, це ось оцей сарай треба довести до ума. Уже все, пшениця в нас лежить в ангарі. Все вже забиті закрома. От тепер треба буде далі займатися сараєм. Ну, думаємо так. Коротше, друзяки, як ми рішили. Рустам з Русиком вже поїхали, а ми тут з Саню ще крутимося. І дивіться, що ми рішили по криші. Спочатку ми, коротше, я думаю, завтра вже закажемо USB. І ми зробимо так. Тут стала в нас проблема, бо треба ж робити оцю короба. А ми рішили так, що типа, закажемо USB. Спочатку кинемо листок сюди, от де він буде закінчуватися, десь в цьому районі. 1.25 ширина листка. І так само оттуда 1.25. Потім на USB кинемо перемичку і зашьємо вже третім куском вверх потолка. Отак зробимо. І рішили, Рустам каже, давай спочатку зашьємо все USB, потім кинемо ці перемички, а потім поставимо на USB, типу на ці перемички шахту, витяжки. Ну, а USB витягнемо, виріжемо, де низ витяжки. Лючки повирізаємо ровненько. І так буде проще, і вату потім зверху порозкатуємо, порозматуємо, поутепляємо USB. Отак ми хочемо. Ну, і для USB теж рішили не шити прямо USB на стропила, а зробимо ще хоча б три шальовини. Внизу, по центру листка і вверху. Ну, тобто три доски буде йти на одне USB. Воно шириною 1.25 на три доски. Тобто знутрі теж будемо бивати шальовку. Рішили так. Ну, коротше, отакое. Всі стропильні пари підійшли хорошо. Там мене спрашував один із підписників, не пам'ятаю, хто іменно. Як ти вичислив, типу, оцей градус, отой, що я зарізав, і посадочне місце, як ти зробив? Значить, дивись, я тут поставив центральну рівно по центру, зараз ми її здвинули вже. От її я виставив, там у мене отметка верх криші. І я просто взяв збоку, приставив
Саме стропило, яке мені треба, в моєму случаї 2,50 половинку. Тут ровно по отметку вниз, і вертикально, як треба мені відрізати. А тут я просто поставив уголок і нарисував посадочне місце, обвів маврлат. І так само воно ж показало, скільки треба вирізати внизу. І потім вийшло все те саме, тільки трошки нижче саме воно, тому що сіло на посадочне місце. От із-за цього в мене вийшло там дві лінії. Ну, вверху одна чорна, а потім друга нижня. А то верхня, а потім, як я посадив, вона стала нижня. От так. І все. І по одній робили всі її копії. І так оце все зроблено по одній. Ми з Санькою збивали, вирізали кожну і збивали їх до кучі. І так удобно, чим хорошо, так, без оцієї перемички горизонтальні, тим, що вони трошки і грають. Де шире, збив, посадив на посадочне місце, там підтягнув, теж збив, а вже за цією перемичкою вже не підтягнеш, не розтягнеш. А тут ширина не така здорова, можна і так, грубо говоря, он підшиваю ось тобі і все, не треба ніякі перемички, вона така дебела виходить, криша. Ну, нам просто що, підшивати по-любому треба чуть-чуть перемичку, бо у нас же ж витяжки. Витяжки отакого типу. Вон, як на тих щелях уверху, так само і тут. Коротше, отак. Ну, отак рішили. Ну, буду держати вас в курсі, що там поміняється, я тоді покажу. Поки ми, коротше, на такому етапі. Процес пішов, хлопці, тим більше, нам допомагають. І ми тут всі гуртом, ну, взагалі в планах у нас, вони будуть там підшивати потолки, робити короба, а ми з Санею вікна двері. Вікна двері, рішотки, корита. Ну, корита, дід Саня каже, корита буде робити, бо, типу, як корита ж він на ті щеля робив. І завтра приїде, будемо балакати за корита, щоб він сюди три корита зварив. Метал є, уголок є, все є, електроди є, круги є, сварка є. Він завтра прийде, каже, побалакаєм, може він буде іменно по коритам. А самі тут перегородки і кріплення для бака, то вже ми самі зробимо. Ну, коротше, так, друзі. Так що, що? Нічого, ото таке. Отак ми крутимося і вертимося. Пошліть, ми вам покажемо, як Сашко пшеницю підкидував. Пошлі, Сань, розкажеш. Ну як, що розказувати? Ти ж не просто так. А як? Він не просто кидав, от брав, допустимо, вона ж то була аж отута, от візді. А він її роз... На, тут була. Де вона була? Тут була, держи. Ну так, да, почти ось на, ну, на вході в ангар вона була. І тут все було засипано. І ми ж її, як, нам по-любому ж її треба було розділити. Хороше вправо, ця, що хуже, відходи вліво. А там ту перву пшеницю, що я брав КАМАЗ і ЗІЛ, там же ж під низом засипано. Він спочатку так підкидував, а потім просто положив отак доски, широку доску дубову, положив і тут загружав і тачкою заїжджав туди, висипав, так? Да? Потім сюди. Потім сюди, туди, туди наверх і так само тут. Ну, каже, що тачки набагато легше, ніж кидати. Тобто тачку нагрузив, підтолкнувся, поїхав, висипав. Ну, от все за пару днів і ось. Все. Я не толкався, поки не заходив. Ну, спокійно воно, так. Да. Ну, каже, легше набагато. Коротше, так воно вийшло усе підгорнуто. А там, де він стоїть, він вложив доску наверх і оттуда ж тачкою загруженою, жжик, заїхав, а то куча понасипування, це високе, це він тачкою все висипав, поверху їздив. А якщо йому треба рівно, він доску вложив наверх, після свого трапіка наверх іще доску вложив і висипав по доски, проїжджався. І все хорошо вийшло. Так, і все добре вийшло. В шию ніхто не гоне, постепенно, потихоньку і все підкинули. Не кляті, не м'яті.
Ну, то таки. Так что всім спасибо за внимание. И всім пока.